Два дні у селі Крилос на території музею історії Галича тривав перший всеукраїнський музейно-туристичний фестиваль «Давній Галич збирає друзів. Варто побачити, де живе пам'ять». Вітання представників Міністерства культури, обласної та районної влади, барвисті ярмарки, ароматні страви та троїсті музики чула, бачила, скуштувала і залюбки поринула у атмосферу фестивалю моя колега Галина Філіпова. Козак Палій має справжню люльку – правдивого старовинного пістоля. Може, саме й тому не вагався і прибув до нас у гості. Ми займаємось козацьким нашим цим життям, щоб обороняти нашу країну від загарбників, особливо від москалів. Його побратим Грім приїхав на Прикарпаття показати своє вміння володіти шаблею. З появленням вогнестрільної зброї працювання шаблюкою було втрачено. Саме тому шкода у тому, що знайти зараз тих майстрів, які показують, як треба працювати шаблюкою, дуже важко. Ми знайшли такого майстра, він нас навчив. І зараз ми намагаємося це показати нашим нащадкам, нашим діточкам і привіти їм любов до України. Ось такі колоритні гості, та й не тільки ці, стали не лише доповненням презентаційних експозицій, а й окрасою фестивалю. На Крилоській горі розгорнулись як барвисті обруси виставково-інформаційні туристичні стенди і павільйони, де можна було почути найповніші відомості про замки, палаци, фортеці, святині усієї України. Об'єднати національні та державні історико-культурні заповідники, підпорядковані Міністерству культури, котрі зберігають культурну спадщину України, і показати українському туристові і туроператорам різноманітність і багатство музеїфікованої спадщини – такою була мета організаторів фестивалю. Ми зробили все, щоб до Галича приїхали представники Донецької області. Вони сьогодні тут є, це спілка керамістів міста Слов'янськ і адміністрація Державного Святогірського історико-культурного заповідника. Це представники Запорізької області з національного заповідника Хорти, це представники Чернігівської області, національний заповідник Гетьманська столиця в місті Батурині, це Черкаська область, національний заповідник Батьківщина Тараса Шевченка, це національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник, це заповідники з Хмельниччини. Народні майстри різьбили, плели з соломки, гончарили й охочих навчали. Не відірвати погляду від віночків, чілиць, переміток, реставрованих і реконструйованих, відомою колекціонеркою Романою Струтинською. А ще важче пройти повз лотки зі старовинною українською ношею. Нелегко оминути й казани з запашним козацьким кулішем. 157 пам'яток археології, історії та архітектури оберігає давній Галич. Церкви, галичина могила, фундаменти, ікони, реманент, зброя, прикраси – про все це далі буде.